Що ж, дорогі друзі, до нашої студії завітала вже Тетяна Курочкіна, наш постійний експерт, майстриня, дизайнер, декоратор, флорист. За словами Тетяни, деталі необхідно спочатку приміряти, а вже потім кріпити. Вона дуже любить готувати. Улюблена страва – торт-мурашник. Девіз по життю – ніколи не здавайся, особливо, коли втомився. Ну що ж, вітаємо Таню і передаю естафету спілкування із Танюшею нашій Інні. Сьогодні вони будуть виготовляти щось цікаве, тому дивимося. Вічуні, не тільки цікаве, а й дуже красиве. І я думаю, що зараз інформація ця зацікавить усіх дівчаток, жіночок, дівчат. Приходить тому, що зараз ми будемо робити сережки. Да, сьогодні ми вам покажемо, як зробити буквально за 2 хвилини сережки. І в даному випадку у нас із хрусталя. Ми вибрали настоящий хрусталь, голубого вот такого оттенка і кремового. Ти знаєш, Танюш, я пропоную нашим режисерам вивести картинки на екран, щоб наші телеглядачі могли сповна подивитися, якими ж мають бути сережки. Ви зараз бачите фото на своїх екранах. Ось таку красу ми будемо робити сьогодні. Я бачу, що не тільки з хрусталю можна робити, а й з інших камінців. Да, собственно говоря, по своєму усмотрению ви можете вибрати любые бусины, которые вы хотите, допустим, в тон вашим красивым глазкам. Либо подчеркнуть какой-то из предметов своего гардероба. То есть цвет и формат и форму бусины вы можете выбирать абсолютно любую. На самом деле все очень легко будет сделать. Я сейчас покажу это. Вот мы уже одну сделали. Я сейчас покажу, какая она у нас будет вторая. Я хочу сказати, дуже гарна, і мені подобається, як світло через неї проходить. Ну, це ж хрусталь. Благодаря преломленням своїм він дає такі відблиски. Ну що ж, почнемо. Тож, Танюш, що нам знадобиться сьогодні? Для початку нам понадобиться вот такой стержень. Його можна приобрести вместе з бусинами. То есть это спеціальний стержень, из которого изготавливаются сережки. Угу. Начнем мы с нашей капельной бусины. Она расположится в самом низу. Мы ее одеваем прямо вот так вот на этот стержень. Вот таким образом. Чтобы... И можно сказать, что мы уже распочали работу. Да, мы уже начали работу, то есть это нижняя часть нашей сережки будет. Потом для контраста мы используем кремовую бусину. Угу. Вот таким образом. И закрепляем эту всю композицию маленькой бусиной в тон капли. Боже, какая краса. Теперь нам понадобятся наши щипцы. Вот это я хотела сказать пинцет, думала, мы уже будем брови скубать. Нет, мы будем делать небольшую петелечку нашей сережки. Наскільки важко це буде зробити? Нужно потихонечку заворачивать, прижимать. Угу. Он немножко может. Ну, бачиш, як ти така тендітна дівчина, так легко це зробила. Я думаю, що це не дуже важко. Нам нужно его сделать петельку, но не зажимать ее до конца. А чому ми її не зажимаємо до кінця? Для того, щоб одягти, собственно говоря, нашу застежку для сережки. Вона у нас вже є ось з такою петелечкою. Вот эту петельку мы надеваем вот сюда. И уже потом мы затиснем до конца. И уже после этого, после того, как у нас вот таким образом оно расположилось, мы зажимаем до конца. Танюш, яка кольорова гама може бути у сережках? Яке поєднання? Зараз у нас кремова та синя, така гарна блакитна. Может быть красный и желтый, допустим. Может быть белый и голубой такой же. Это может быть фиолетовый и розовый. То есть сочетание на самом деле очень большое количество. Я бы советовала при выборе бусин непосредственно сразу их прилаживать и смотреть, какие вам больше подойдут. Спочатку примеряем, а потом крепим. Да. Сначала присматриваем, а потом крепим. Вот. Сейчас мы... Для какого веку подходят такие сережки? На самом деле здесь есть очень интересный момент. Чем длиннее сережка, тем больше возраст. И так же само мы выбираем, допустим, если мы делаем кулон. Длина цепочки зависит напрямую от возраста девушки. Чем короче цепочка, тем короче возраст. Отож, дівчата, якщо хочете вкоротити собі вік і зробити його на 20 років при ваших 30, робимо маленьку застіжку на колон, маленькі сережки, і вам усі 18 років. А ми хочемо показати наші гарненькі сережки, які вони гарні вийшли. Ось так повернемо. І ось така краса у нас вийшла з Танюшею. Я хочу сказати вам, мої дорогі телеглядачки, що ви можете виграти ці сережечки, зателефонувавши до нашої студії за номерами, які ви побачите на своїх телеекранах, і просто сказати, як ви проводите сьогоднішній ранок, побажати нашим телеглядачкам всього найкращого і, можливо, розповісти, які прикраси можете робити ви.